Повідомлення про ДТП надійшло до поліції близько 6 години ранку. Попередньо в нас була інформація щодо зіткнення трьох автомобілів. Це легковий автомобіль Mazda, мікроавтобус, таксі, а також автобус, який перевозив велику кількість пасажирів. Виїздом на місце ця інформація підтвердилась. Попередньо водій автомобіля Mazda 50-го року народження виїжджав з другорядної, і після чого вже стало зіткнення на головній дорозі з мікроавтобусом, і після чого вже було зіткнення з самим автобусом. Внаслідок ДТП 8 осіб загинули. Зараз в лікарні залишаються ще 15 постраждалих, четверо з яких в досить тяжкому стані. Подія кваліфікована поліцією як частина 3 стаття 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до великої кількості жертв. Більшість постраждалих з мікроавтобуса, принаймні всі загиблі були пасажирами мікроавтобуса. Водій великого автобуса також знаходиться у лікарні. Він одразу був доставлений в досить тяжкому стані. Водій легковика отримав незначні тілесні ушкодження, їхав він разом із пасажиром. Зараз він затриманий та з ним працюють слідчі.